Доброго дня, шановні колеги депутати, запрошені гості. Глядачі нашої трансляції за посередництвом мережі інтернет. Вітаю вас. Спочатку на роботи другого пленарного засідання другої позачергової сесії. Зараз у залі зареєструвалося 33 депутати з 34. Відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та регламенту можна почати роботу нашого другого пленарного засідання. В роботі пленарного засідання буде включити депутати обласної ради пан Васильович Вінігович, керівники комунальних підприємств, керівники громадських комунікацій. З вашого дозволу я прошу Богдана Васильовича до передачі, якщо не буде заперечення. Немає. Богдан Васильович, прошу. Відповідно до нашого рішення на порядок денний другого пленарного засідання було винесено 14 питань, а також ми включили ще одне 15 про фонд депутатських повноважень. Буде доповідати Віктор Іванович. Також, шановні колеги, пропонується також проєкт рішення про програму пожежної безпеки в закладах територіальної громади на 21-25 рік. За це нема потреби голосувати. Також у мене ще є пропозиція, шановні колеги, провести ще одне третє пленарне засідання. Завтра, 29 грудня, я зараз розкажу чому. Ми прийняли рішення про створення нашого комунального закладу «Центр культури і мистецтв», який ведуть вся наша районна культура колишня, для того, щоб ми могли почати працювати, щоб цей центр могли фінансувати, треба нам затвердити структуру і штатний розпис в цьому році. Тому пропонується завтра розглянути таке питання про структуру та штатний розпис комунального закладу «Центр культури і мистецтв». Також, шановні колеги депутати, ми в себе в штабній структурі Долинської міської ради створили відділи і управління, фінансове управління, відділ культури, відділ молоді, спорту, а також службу у справах дітей. Для того, аби вони могли запрацювати, окрім рішення про власну структуру, ми повинні прийняти рішення про створення цих відділів і управлінь також в цьому році. Тому пропоную внести до порядку денного наступного пленарного засідання такі питання. Перше, про структуру і штатний розпис комунального закладу «Центр культури та мистецтв», про створення фінансового управління, про створення відділу культури, про створення відділу молоді і спорту, про створення служби у справах дітей. Шановні колеги депутати, чи готові ви голосувати за такі доповнення до порядку денного? Прошу.
Чому не можна сьогодні розглянути? На жаль, сьогодні воно не готове ще. Тому що тільки сьогодні зранку до мене прийшла начальник, керівник бюджетного відділу, а також виконувач обов'язки керівника, керуючи справами, з такими питаннями, що нам в цьому році обов'язково треба прийняти. Є відповідні зміни до законодавства, і треба це зробити. Якщо потрібно, Катерина Йосифовна, будь ласка, поясніть. Доброго здоров'я, шановні депутати, шановні присутні сьогоднішнього засідання. Відповідно до нормативно-правової бази, яка регламентує порядок реєстрації таких структурних підрозділів, які ми передбачили в структурі і проголосовано воно, необхідно прийняти рішення, те, про яке говорив Іван Ярославович. Тобто створити даний відділ чи там управління, затвердити положення, і завдання повинно бути провести заходи, пов'язані з реєстрацією даного управління чи відділу відповідно до чинного законодавства. Тому даруйте, але ми не можемо виносити статут, наприклад, положення цих структур, які є не вичитані, які є не зроблені до порядку, і потім, щоб не було ніяких питань при реєстрації. Тому нам ще треба трошки буквально цього часу, щоб ми могли все це добре відшліфувати і подати вам на розгляд. Дякую, Катерина Яспівна. Ви розумієте, шановні колеги депутати, що ми в таких обмежених часових рамках, і це не тільки ми, це багато громад в Україні. Ну так сталося, що вибори восени, ми вносимо зміни до структури для того, аби прийняти ту культуру, прийняти ці заходи. Тому от така ситуація виникає. Я не бачу тут якоїсь загрози чи трагедії, що ми в таких рамках сесії приймаємо. Якщо депутати попрацюють, вони можуть попрацювати, я вірю в вас, то ми зможемо за день опрацювати ці питання. Чи є якісь запитання, що колеги депутати Максиму Харбу, будь ласка. Пропозиція питання секретаря Ради розглянути першим питанням. Я зараз поставлю ту пропозицію на голосування, але перед тим повинен сказати для всіх депутатів, для всіх присутніх наступне. Вчора в кабінеті міського голови проводилися консультації з всіма керівниками фракцій, які представлені в міській раді. Вони тривали не просто, довго, але підсумком цього став певний компроміс і домовленості, яких ми спільно досягли. Вони полягали в наступному. Для того, аби рада почала працювати, і виконавчі структури сьогодні мали проголосувати за 4 заступники міського голови, які були вчора погоджені. Це Ісайчук Роман Володимирович, Курташ Андрій Оресторович, Шевченко Алла Вікторівна і Табаркевич Мар'яна Володимирівна. Також ми домовились, що ми проголосуємо за кандидатуру керуючого справами секретаря виконавчого комітету. Це була погоджена кандидатура Михнича Романа Володимировича. Він проявив добру волю і поступився, скажімо так, кандидуванням на посаду секретаря для того, аби для громади була спільна глава і ми могли почати роботу. Також була погоджена кандидатура на посаду секретаря Ради Гавшилика Віктора Івановича. Ми обговорили також питання постійних комісій, вирішили принципово створити ще одну комісію, погодили з усіма фракціями керівництво комісії. Також ми досягли згоди в тому, що
пропонується 17 старостинських округів в кожному селі, там, де були сільські ради. І я на це погодився, хоча пропозиція моя була в рамках нового законопроекту, який там визначає кількісний склад і так далі, це десь 10-11, я погодився, в принципі, на 17, а кандидатур старост і за пропозицією Віктора Івановича Гошилиха ми пропонували розглянути на наступній сесії. Після того, як поїдемо в село, кожне село, проведемо там обговорення цих кандидатур, проведемо консультації з людьми, спитаємо думку людей. Відповідно, після того виносимо конкретні кандидатури старост на затвердження міської ради. Така принципова домовленість була вчора досягнута ввечері. Ми всі, 9 чоловік, потиснули одне одному руки. І я був переконаний, що сьогодні ми дотримуємося своїх обіцянок один одного і для добра громади запустимо роботу. На превеликий жаль, сьогодні зранку представник фракції Європейської солідарності заявив наступне, що ті домовленості, які були вчора досягнуті, ними не будуть виконуватися, і вони готові розглянути ті всі питання, тільки коли ми зараз погодимо старост і будемо їх виносити на голосування. На мою думку, це суперечить, перше, у здоровому голосу. Друге, ті публічні позиції, яку заявляв голова фракції, про консультації з людьми, про обговорення широке громадське цих кандидатур і тоді винесення їх на голосування. Це також суперечить нашим домовленостям, які ми спільно, отут є 8 фракцій, керівники, які ми спільно вчора досягли і потиснули руку. Я за те, щоб ми зараз запустили раду, а питання старост обговорили в кожному селі. З громадським обговоренням, з погодженням людей і тоді виносили в зал. Це може бути в січні місяць, на наступній сесії. Зараз, ще раз кажу, на жаль, фракція Європейська солідарність і їхні колеги заявили, що вони не будуть голосувати за ті питання порядку денного, які включені, щоб ми почали роботувати. А ви всі чудесно розумієте, що не проголосувавши за заступників, за секретаря виконкому, ми не можемо сформувати виконком. Відповідно, ми не можемо почати реорганізацію всіх сільських рад шляхом приєднання до міської. Це, на мою думку, дуже безвідповідальна позиція з боку і Європейської солідарності, і колег, які це підтримують. Це вставляння палок в колеса новій раді і роботі нового голови. Я не маю інших думок з цього приводу. Що стосується кандидатури секретаря, щоб включати його в порядок денний першим, з огляду на те, що наші партнери, колеги-депутати з фракції Європейської солідарності не дотримуються своїх домовленостей, я не виношу сьогодні кандидатуру секретаря в зал. Вчора ми домовилися, що я буду виносити Віктора Івановича. Після того, як ми проголосуємо питання заступників і виконкому, ті, що я сказав. Зараз я не буду виносити. Закон не зобов'язує голову це робити.
раз ви йдете на порушення всіх домовленостей, тоді пропонуйте, будь ласка, кандидатуру секретаря у визначений законом термін, будемо її тоді розглядати. Кого ще є якісь питання до чи доповнення до порядку денного? Віктор Іванович, будь ласка. Шановний голову, шановні колеги депутати, шановні присутні, шановна громада. На жаль, мені це прикро говорити, що ми майже 2 місяці після виборів до цього часу не знайшли порозуміння і не дійшли згоди. А це все тільки збільшує недовіру один до одного, до дій кожного. Ми вчора дійсно нарешті дійшли до якісь порозуміння, але ми не допрацювали. Ми допрацювали питання поставки. Я особисто дійсно висловив своє бачення і відповідно до нового законопроекту, який зареєстрований в Верховній Раді, як невідкладний, який може бути розглянутий. Я висловив свою точку зору в тому, що було б правильно все-таки спитати в громад, чи вони дійсно згідні на того чи іншого голову старости, голову громади. Проте, на жаль, колеги депутати вже не мають такої довіри, і з іншої політичної сили вони висловили про те, щоб допрацювати зараз ці питання по старостах і тоді голосувати ці питання тільки в комплексі. Мені прикро говорити, але чим більше ми затягуємо процес, тим більше є недовіра один до одного. Віктор Іванович, я перепрошую. Скажіть свою позицію, чи ви за те, щоб проводити громадське обговорення в селах старост, чи вже помінялося ваша думка? Я ще раз говорю, що відповідно до цього законопроекту я вважаю те, що так мало би бути правильно. Ми це мали би обговорити з усіма громадами. Проте ми можемо це затягнути на невизначений час. Я би казав це питання допрацювати разом з депутатом перше, ніж його взагалі знімати чи як. Я не розумію такої позиції, я ніби за те, щоб обговорювати, але давайте зробимо без цього. Так не можна, шановні колеги. Це відвертий деструктив. Та? І деструктив з вашого боку. Ми вчора порозумілися, я пішов на компроміс, нерозумний компроміс, та? І ми погодили сьогодні порядок денний. По ньому ми і будемо йти. Звичайно, я не можу заставити депутатів голосувати або не голосувати за нього. Але я сподіваюся, що здоровий густ все ж таки переможе. І колеги депутати зроблять все для того, проголосують за заступників, за керівника апарату і за виконком, щоб ми почали роботу, щоб ми почали процес реорганізації. Бо всі села і всі сільські ради цього чекають. Чи є ще пропозиції депутатів до порядку денного? Немає, тоді я попрошу проголосувати ті пропозиції, що я назвав. До проведення 3-го пленарного засідання завтра і включення до нього тих питань про структуру і стадний розпис комунального закладу Центру культури та мистецтв. Про створення фінансового управління, про створення відділу культури, про створення відділу молоді і спорту, також про створення відділу служби у справах дітей, перепрошую. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Прошу впустити. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно, дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Обговорюється питання про затвердження заступників Долинського міського голови. Я доповідаю. З вашого дозволу я звідси доповідаю. Служба технічної підтримки просить провести електронну реєстрацію депутатів. Шановні колеги, прошу реєструватися.
33 депутати. Дані особні реєстрації збігаються з даними, які є на папері. 34, тому що міський голова. Шановні колеги, на минулій сесії була пропозиція від мене по трьох кандидатах на посаду заступника міського голови. Це Сайчук Роман Володимирович, Курташ Андрій Орестович та Шевченко Алла Вікторівна. Про них я розказував. Чи є потреба ще раз розказати про кожного? Немає потреби. Будемо далі. Я просив дати слово всім заступникам, тому що на всіх, скільки є тут депутат, кожен заступник мав право виступити. Тому маю дати запитання, їхні бачення, перспективи і так далі, і так далі. Я думаю, що це би мало бути так. Я не бачу тут якихось зауважень чи заперечень. Єдине, що в мене є з цього приводу репліка щодо перспектив, щодо там, програм своїх. Прошу зауважити, що всі заступники повинні виконувати програму і те бачення, і ті засади, з якими прийшов новий міський голова, які отримали підтримку людей. Обов'язково ми зараз кожного запросимо, ви зможете задати запитання, якщо захочете. Відповідно до нашого вчорашнього порозуміння, яке ми знайшли, було з керівниками всіх фракцій, я вношу ще четверту кандидатуру на посаду заступника. Це тепер Кирич Мар'яна Володимирівна, коротенько я скажу. Про цього кандидата. Освіта вища, верніше, три вищі освіти, з 99 по 2005 рік, Львівський національний університет імені Івана Франка, спеціальність мова і література, німецька, кваліфікація філолога, викладач німецької мови і літератури. З 2002 по 2007 рік, Львівський національний університет імені Івана Франка, інститут післядипломної освіти, спеціальність міжнародне право, кваліфікація юрист міжнародних. З 2008 по 2010 Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу, магістратура державної служби, магістр державної служби. Професійний досвід величезний з 2002 року по 2016 робота в районній державній адміністрації, в районній раді, в органах місцевого самоврядування, на різних посадах. Головний спеціаліст відділу зовнішньоекономічної діяльності, інвестицій, торгівлі і побуту, управління економіки та держадміністрації, завідувач сектору інвестицій, туризму, управління економіки, промисловості і власності та держадміністрації Коломенської, начальник відділу інвестицій, туризму, управління економічного розвитку і торгівлі Коломенської, головний спеціаліст відділу з питань соціально-економічного культурного розвитку території, здійснення економічних реформ, приватизації та власності виконавчого апарату Долинської районної ради, 16 по 20 рік директор та співзасновник товариства «Грант-Вуд». Основні напрямки роботи на даний час. Рекрутингова діяльність, підбір персоналу, проведення співбесід, маркетингова діяльність, розробка промоційних матеріалів, проведення рекламних кампаній, представлення компаній на міжнародних виставках, інвестиційних ярмарках, бізнес-форумах, МЕП-Експо 2019, Ейндховен, Нідерланди, Біофаш 2019, Нюрнберг, Німеччина,
жовтмесяць 3020 Франкфурт на Майні. Супровід іноземних туристичних груп на території України. Досвід організації залізничних турів Україною для іноземних груп. Надання супроводу представництва іноземних компаній в Україні, здійснення перекладів німецької мови, організація зустрічей, проведення переговорів, координація роботи офісу України та Молдови, ну і багато іншого. Має багато нагород, грамот. Спільні грамоти голови Івано-Франківської обласної ради і обласної держадміністрації. Грамоти головного управління туризму і культури Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Спільні грамоти голови Долинської районної ради та адміністрації. Подяка начальника головного управління з питань туризму і євроінтеграції зовнішніх частин обласної державної адміністрації, подяка директора департаменту і так далі. Людина з величезним досвідом у сфері інвестицій, туризму, ви могли почути. Тому я зупинився на цій кандидатурі, кандидатурі четвертого заступника, четвертого не зараз, а четвертого по кількості. Тому, шановні колеги депутати, якщо є запитання до кандидатів в заступники, прошу зараз їх задавати. Я би попросив Романа Володимировича, найперше, якщо є до нього запитання, Роман Володимирович, підійдіть, будь ласка, до мікрофона. Шановні колеги депутати, ви маєте можливість задати запитання і почути відповіді. Будь ласка, задавайте. Дякую. До програми я вже сказав. Шановний голово, шановні депутати, минулого пленарного засідання Іван Мирославович зачитав моє резюме про освіту. Ви вже це почули, про свою трудову діяльність можу сказати так. З 10-го року я працюю в місцевому самоврядуванні. Пройшов дві неповні каденції. Каденція друга моя закінчилася в зв'язку з реформою. І після чого я почав працювати в Вигрівську об'єднану територіальну громаду на посаду першого заступника. Там попрацював рік, відповідав за, ну, в моїх посадових обов'язках. Було, ну, все, всі напрямки. Так в посадових обов'язках було написано. Безпосередньо займався освітою, культурою, економікою, інвестиціями, туризмом. Тільки, ну, культурою займався інші заступники. А так всі напрямки по навантаженню брали і робили. Тобто ОТГ починали повністю з нуля. Може, задавайте питання, я готовий відповісти. Чи є запитання, шановні колеги депутати? Ну, просто пам'ять. Я би попросив, можна до мікрофона, бо я не чую, напевно, і колеги депутати, чи сам кандидат. Доброго дня, шановні депутати, президія, присутні. Пане Романе, скажімо таку справу. Ми працюючи на посаді голови Новоселицької сільської ради, мабуть, був такий випадок. Ви попросили начальника компресорної станції про те, щоб вам допомогли купити котловану сіготою, щоб ви там могли збирати сміття, і через деякий час дійсно приїхало сміття зі Львова, приїхали дві машини. І коли до вас зверталися жителі села Новоселиця, от яка причина, чому так сталося, ви казали про те, що ви не маєте часу тими справами займатися, ну пізніше. Якось правдами, неправдами, вам вдалося ту проблему вирішити. Як зрозуміти, ви свідомо знали про те, що прийде дві машини з львівським сміттям, чи то з цих не трапилося? Це перше питання. Друге, ви працювали на посаді першого заступника
кажете, рік, ви, мабуть, не рік, менше трошки працювали. Яка причина вашого звільнення? Дивіться, щодо першого питання. Так, дійсно, був викуплений такий котлован, тому що дана земельна ділянка була засмічена побутовим сміттям, виключно побутовим. І туди справді вивезли оце львівське сміття. Дуже добре, що ви задали зараз це питання. Навіть в залі є людина, якій я дзвонив. Роман, він може це сказати. Тобто тільки ми з депутатами приїхали на місце, я одразу викликав поліцію і подзвонив. Роман, ну, скажи, як? Дійсно було будзвонок зі сільської ради, потім ми передали поліцію, ми приїхали в місце разом з сільським головою і депутатами, і це вже ми розкручували в мережі. Так, ми хотіли, щоб це було висвітлено, весь район, щоб це бачили. Ми трохи порушили послідовність, тому що не ваш запит, бо це був запит від громади. А вже як розвивалося, тоді це інше питання. Вас була домовленість, тому що львівське сміття приїде до вас? Ні, тому що про котлован знали. Я переживаю за те, що такі котловани буде скоро в долині, як би завантажити сміттями за межами нашої області, мене не тривожно. Я розумію. Ну, я відповів на це питання. Так, в селі знали всі, і депутати, і всі про це. Це було погоджено з депутатським корпусом. Так, воно так було. Побутове сміття ми хотіли прибрати на територію. А ми звідси? Так, привезли львівське сміття. Ну, і зразу ж... І вартість для машини 50 тисяч. Ми це прибрали і вивезли так, як має бути, встановлено законний порядок. Важко було, тому що це було за бюджетні кошти. Ну, ми це прибрали. Так, був такий інцидент, це дуже тихо, але тільки ми поїхали з депутатом на місце, одразу викликав до відповідного. Ну, ініціативи від вас було, хочу сказати. А відносно друге питання. Так. Я звільнився з Вигородської ОТГ виключно з особистих причин. І я розумію, що ну, бачу по соцмережах, зараз чомусь дуже активно це почало розписувати. У мене немає жодних питань, непорозумінь з Ярославом Ярославовичем. Ви можете його набрати, він зараз вам підтвердить це по телефону. Звільнився виключно за власним бажанням, і ніхто мене не звільняв. Яка причина? Причина вашого звільнення? Це є особисте. Це виключно. Ну, наскільки мені відомо, ви третій тиждень тут працюєте в кабінеті, вам дав Іван Ярославович ключі від кабінету, і ви активно працюєте. Я не знаю, може, вважає якийсь тут запуск про вікнесі? Дивіться, шановні депутати. А наскільки воно етично, розумієте, на відносно до людей, які працюють в міській раді? Ну, ми так що дивно розглядаємо, що таких прецедентів не було у нашій громаді. Шановні депутати, я хочу сказати про це. Я говорив, коли мене слухали керівники фракції, я сказав, що так, мені це незручно, але я не працюю, я вчуся. Тому що я розумію відповідальність, яка зараз на нас усіх лягає. Оце саме створення відділу культури. Ми створювали відділ, я розумію це все. І я просто, мені ж потрібно не зайти на роботу і починати, я вчуся, мені ж потрібно навчитися цієї роботи. Це набагато більше рада і набагато більше потрібно вчитися. Я цю відповідальність розумію і я просто вчуся. Іван Ярославович надав мені цю можливість. А рішення, які я можу рішення прийняти? Я вважаю, що це етичний крок, бо Іван Ярославович і завжди впевнений в тому числі. Мирослав Степанович, Роман Володимирович, людина, яка пройшла цей шлях у Вигородській громаді створення нових відділів, створення нових структур. Так, можливо, він не має такого величезного досвіду такої великої громади, але ці кроки вони вже зробили. На превеликий жаль, колеги-депутати, не було у нас порозуміння щодо обрання заступників швидше. Тому я щиро вдячний Роману Володимировичу, який своєї доброї волі та тратить свій час і кожен день працює для того, аби впорядкувати питання культури, питання спорту, питання бюджетування і так далі. Тому що міський голова зараз без
нових заступників без виконавчого комітету досить завантажений. Ви знаєте, як я працюю. У мене двері відкриті. Я від кого не ховаюсь. Я працюю кожен день на місці, приходять люди, приходять сіл бухгалтери, бо я зараз є головою виконавчих комітетів всіх сільських рад. Тому мені приділити увагу значну оцим процесам утворення відділів, структур, не є можливим в повній мірі, скажімо так. Дякую Роману Володимировичу, що він мені допомагає. Я в ньому впевнений, я знаю цю людину багато років, тому він тут працює, Мирослав Степанович. На волонтерських засадах, як людина, яка хоче зробити добро громаді. А про етичність чи не етичність, ну, я вважаю, що не дуже правильно піднімати питання. Дякую. Максим Михайлович, на все. Я буду вести блок економічних питань, ну, попередньо за погодженням голови, і співпрацю з старостинськими округами. Тобто ми порадились за старостинські округи, зрозуміло, що потрібно відповідати, в цьому має найбільший досвід. Шановні колеги, депутати від громадськості піднімає руку, я так розумію, Кравчук Олег. Надамо слово? Чи є заперечення? Немає? Пане Олеже. Доброго дня, головуючий. Доброго дня, шановні депутати, колеги. Я не маю нічого проти вас, пане Романе, але хочу таке слово, що ви будете займатися старостинськими округами. Це мене болить, тому що я був депутатом від села Новодурів. І в мене є застереження. Якщо ви прийняли таке рішення, наприклад, викупати котлован і прийняти львівський мусор на село, чи ви не розуміли, що це могло бути, наприклад, загроза жителю села? Іде в майбутньому, не буде якогось такого знову рішення необдуманого, що можна якусь загрозу громаді принести. Як ви оце вважаєте? Олег, я відповів на це питання. Ні. Задайте питання, я задав запитання, що це є загроза, і це не вдумано. І де в дальнішому не буде помилок до відношенню громад. У мене Олеже, Роман Володимирович на це питання відповів. Ну я просто уточнюю. Дякую. Чи є ще запитання? Відповідне запитання. А звідки у Львові знали? Шановні колеги, дає можливість уточнене запитання поставити. Я просто перший раз це там чув про котлован, але в мене зразу виникла така з колегою думка. А звідки у Львові знали, що десь в Новоселиці є якісь котловани, туди повернемося? Так, я відповім на це. Дивіться, ми обговорили це з депутатським корпусом і з громадськістю. Тим більше це знав голова церковного комітету, обговорив це цар. Ми обговорювали, коли це робили. Це робилося для, я ще раз поясню, є така досить велика ділянка, десь 2 гектари, вона була засмічена побутовим сміттям. Тобто, коли були пожежі в селі, або люди перекладали хати, і шіфер чи оці дерево, яке не згоріло з пожеж, воно по всій ділянці отак було розвезено. Тоді ми прийняли таке рішення, що ми викопаємо таку яму, і це все за допомогою екскаватора, згорнемо цю яму, приваримо цю ділянку і поставимо там шлагбаум, щоб там був порядок. Тобто це знало все село, звідки могли дізнатися у Львові, це буквально за, можливо, 3 дні. Ну ви ж самі розумієте, давайте логічно думати. Вирішив голова це зробити і сказав всьому селу, ну як? Я не маю. На вашу думку, що хтось позвонив з селян і... Ну це знало все село. Так, це було обговорено всім селом. Дякую. Депутат Занькович Микола Миколаївич, потім Прокіщин Ігор Ярославович. Питання до вас безпосередньо, яке я
стикається вашої прямої діяльності. Оскільки ви претендуєте на посаду заступника економічних питань, то питань відповідно. Я думаю, ви бачили, ми прийняли бюджет тут всі разом, проголосували за нього. На жаль, дохідна частина бюджету, така, яка вона є, поки що ми маємо те, що маємо, додаткова частина не може конкурувати з дохідною, і ви, напевно, на посаді працюючи, мали би задуматися над тим питанням, як ви плануєте збучати додаткові надходження цього бюджету, наприклад, грантові кошти, позабюджетні кошти і так далі. Прошу, хотілося почути вас. Дивіться, зараз я не готовий відповісти на це питання. Так, я чувся. Я розумію вже багато процесів щодо залучення коштів. Ну, перше, це є позиція голови, це є позиція відповідних комісій, а потім вже мною це впровадження має бути. Дякую. У мене було логічне запитання. Тобто ваше знімає. Добре. Нема більше запитань. Дякую тоді, Роман Володимирович. Спасибі вам. Дякую за увагу. Андрій Орестович є в залі? Є. Попрошу тоді Андрія Орестовича сказати декілька слів і колеги депутати, які в когось були запитання, прошу задавати. Доброго дня. Вітаю всіх, шановні панство, хто тут присутній у залі. Вітаю наших глядачів. Ну, хочу сказати два слова про свою діяльність. Значить, закінчив я в 98-му році університет, Державний технічний університет нафти і газу в Івано-Франківську. І фактично з того часу я розпочав свою діяльність в серпні місяця 98-го року в Шнурлинському газопереробному заводі. Розпочав діяльність із слюсаря 4-го розряду в дільниці пароводопостачання, чи це ще тоді був цех пароводопостачання. Відповідно, вся моя трудова діяльність дотепер тривала на заводі. Я працював майстром на дільниці пароводопостачання, виконував обов'язки начальника, пізніше працював в ремонтно-механічній майстерні. Пізніше, із 2002 року, працював начальником проєктно-кошторисної групи на Долинському газопереробному заводі. Там в обов'язки наші входила розробка проєктно-кошторисної документації, проєктної документації, супровід проєктних робіт сторонніх організацій по будівництву, по реконструкції, по виконанню поточних ремонтів. Згодом, в зв'язку з реформуванням структури «Укрнафті», я був переведений у відділ капітального будівництва, тобто відділ капітального будівництва з проєктно-кошторисною групою відбулося злиття. Я працював провідним інженером-конструктором у відділі вже капітального будівництва. Далі, із фактично 2017 року, я працюю у службі технічних сервісів і відповідаю за напрямок механічний. Тобто це фактично колишня посада головного механіка, яка в зв'язку із реформуванням служба головного інженера перетворилася на службу технічних сервісів. У підпорядкуванні відповідно начальника служби технічних сервісів знаходиться головний, ну, старший інженер-механік, старший інженер-енергетик, старший інженер-метролог і відповідно фахівці по цих службах. От. Ну, на сьогодні вважаю, що маю можливість і маю якийсь досвід. І хочу спробувати зробити для громади якийсь позитив, внести в силу свого вміння, як зробити якісь добрі справи. І найголовніше, надіюся, що у наступній роботі, яка буде слідувати, якщо відповідно
шановні депутати підтримають пропозицію голови. Значить, ми будемо всі працювати однією командою і всі будемо допомагати одне одному у вирішенні цих складних питань. Дякую, Андрій Орестович. Шановні колеги депутати, чи є запитання? Ігор Ярославович Прокільчин, потім Максим Михайлович Новосельський. Житлово-комунальне господарство, а інші напрямки будуть на розгляд голови. Тішить нас погода, що немає снігу, немає ожеледу. Скажіть, власне, ви орієнтуєтесь, яка кількість загрієв комунальних доріг в нашому готелі? Ну, орієнтуюся, це десь приблизно десь в районі 230 кілометрів це всіх доріг. А якщо відняти десь кілометрів 75 доріг загального державного значення, ну, то відповідно віднімете. Будете мати десь в районі 160-170 кілометрів доріг, за яку нам прийдеться нести відповідальність і підтримувати їх у нормальному стані. Але за дороги питання, це питання тяжке. Це питання лишиться, напевно, нашим наступникам і наступникам наших наступників. Ну, звичайно, відповідь на ваше питання я дав, що до кілометражу. Максим Михайлович Новосельський. Ви, напевно, бачили цифру, яка закладена в нашому бюджеті на ремонт доріг. Як ви будете поділяти? Які будуть ваші пропозиції? Це залежить насамперед від вашої позиції. Тобто, якщо ви, як шановні депутати, будете робити акцент на тому, що ми хочемо починати з якогось краю і робити капітальний ремонт чи робити асфальтування ділянки доріг конкретно з якогось напрямку і рухатись по колу, тобто спочатку одне село, потім друге, потім третє, то це один підхід. А якщо будуть десятки запитів депутатів по кожному окрузі один, тобто, що треба вирішити проблему і одну, і другу, і третю, і десяту, тоді діяльність буде спрямована на те, щоб просто підтримувати дороги у придатному для проїзду стані. Тобто, це не моє рішення особисте, не рішення голови, це рішення нас з вами, який ми виберемо підхід, і чи зможемо ми донести до громади і пояснити громаді, що у нас або підхід капітального ремонту доріг, і ми до нього не вертаємося, припустимо, 10-20 років, поки та дорога стоїть. Але робимо це дуже повільно, тому що всім відомо, що спорудження чи навіть ремонт, капітальний ремонт одного кілометра дороги, коливається від 2,5 до 5 мільйонів гривень. Це одного кілометра. Я це не розумію, тому я говорю, залежно від того, який буде підхід нас з вами. Якщо так, значить буде просто підтримання доріг придатному для проїзду стані. Сергій Іванович Гарат. Так, моє власне питання. Тобто, наскільки мені відомо, у вас досвіду місцевого самоврядування немає, так? То в мене питання, а чому ви не стажуєтесь, не проходите там? Прошу. У мене питання просте. Чому ви не стажуєтесь, не проходите стажування в міській раді? У вас досвіду місцевого самоврядування немає, можливо, ви вивчили місцеве? Бачите, по-перше, графік роботи на основному підприємстві не дозволяє. Тобто я там завантажений достатньо і це не можна робити. По-друге, я бачу стосовно ваших питань, не ваших питань особисто, а питань депутатів, чоловік, який може приділяти цей час, і чоловік, який приділяє цей час, до нього теж виникають такі питання. Тобто, стажування пройде в процесі роботи, а роботу, яку я виконував, скажімо, за основним місцем роботи на газопереробному заводі, десь дуже багато в яких питаннях пересікалося з тими питаннями, які необхідно буде вирішувати зараз. Так що я не бачу того. Дякую, Андрій Арестович. Є ще запитання? Немає. Немає? Будемо дякувати. Я попрошу Мар'яну Володимирівну обертаєш на декілька слів. Якщо будуть запитання, колеги депутати задавати. Дуже коротко, Володимир. Доброго дня,
залі. Перед тим, як висловити свою позицію, позиції нашої команди на цій роботі, хотіла би подякувати міському голові за висловлену мені довіру і за таку трохи для мене, відверто кажучи, неочікувану пропозицію. Я переконана, що багато присутніх в цій залі знають мене особисто. Ми стикалися, напевно, коли я працювала в Долинській районній державній адміністрації. Також тут є присутні мої вчителі, пан Максим Новосельський, який вчив мене економіку. Загалом маю достатній досвід роботи, вважаю, в органах місцевого самоврядування. Я працювала всього рік в районній раді. Також у 2002 році я працювала адміністратором сайту Асоціації міст України у Долинській міській раді. Це була така робота по сумісництву. Ну і основний вид моєї діяльності – це і робота в органах виконавчої влади, Долинська районна державна адміністрація, управління економіки, якому я віддала більше ніж 13 років свого життя. Чим я саме займалася? Це була сфера туризму, інвестицій, зовнішньоекономічної діяльності, міжнародне співробітництво. Що хотіла би сказати, що йдучи на цю посаду, я розумію, що ми мусимо працювати злагоджено в команді і, звичайно, мусимо виконувати всі побажання, надії, які віддавали свої виборці нашому Івану Ярославовичу, коли він йшов на вибори. Віддаючи свій голос, виборці хотіли, щоб ці всі їхні сподівання і мрії були втілені. Тому хочу своєю роботою внести певну лепту позитивну до розвитку Долинської громади. На даний час я є HRM-менеджером у польській компанії, займаюся організацією офісів країна Східної Європи. Ось, вільно володію німецькою мовою, також добре знаю польську, про російську взагалі ми не говоримо, рідна мова українська. Що стосується моєї біографії, я народилася в селі Лужки Долинського району, походжу з родини Ярослава Лесєва, вони всі дуже добре його знають, але проживала і навчалася ціле життя в Долині. В школі, потім вже був Львівський університет, вчилася паралельно на двох факультетах, ну і також здобула освіту в магістратурі державного управління. Щодо мого бачення, в мене є дуже багато різноманітних ідей, перспектив розвитку саме туристичної сфери, я так розумію, що вона належати буде мені. Також маркетингова діяльність, промоція нашої території. Буквально вчора дивилася відеоролик відомого блогера і мандрівника Ореста Зуба. Дуже задоволена тим, що, напевно, ті місця, які для нас є такі звичайні, які ми не помічаємо кожного дня, але вони правильно обіграні, правильно розрекламовані, і вони стають промоцією нашого краю. Це так дуже коротко про мене, я швиденько, тому що можемо займати весь час. Якщо можна, будь ласка, питання. Дякую, Марія Володимирівна. Чи є запитання у депутатів? Немає? Дякую за увагу. Я запрошую нашого колегу депутата Шевченко Аллу Вікторівну коротесенько розказати. А можливо, депутати будуть запитання, можливо. Найперше, доброго дня всім, шановане моє товариство, звичайно, всім тим, хто дивиться сьогодні нас в прямому ефірі. Хочу два слова про себе, при тому, що у мене вже досвід депутатської роботи, досвід роботи в виконкомі, я освітянка. 23 роки педагогічного стажу, з них 15 років це на керівному складі освіти. Хочу зауважити на те, на чому ви найбільше акцентуєте. Ну, найперше, ну, хотілося, щоб наші розгляди тут ставали, ну, розглядалися не по фаховості, а по якихось прецедентах. Якщо ми не можемо один одному довірити, не можемо один одному повірити, то, напевно, нам буде складно працювати наступних 5 років. Я чесно скажу, що я місяць думала над пропозицією Івана Ярославовича, яка теж як Мар'яна, дякую за пропозицію, це було неочікувано, але для мене це був складний вибір і непростий крок. І коли ми починаємо тут говорити про квоти, найбільше це прикро, коли ти хочеш щось змінити. Звичайно, що у всіх нас є плюси і мінуси в депутатському корпусі. Ми не можемо бути ідеальними, але я би хотіла акцентувати, звернути увагу на фаховість. Давайте ми будемо не торгувати посадами, давайте будемо розбудовувати громаду і рухатися вперед. Якщо є конкретні претензії, звичайно, однозначно сідаємо, компроміс шукаємо, ні, не підходимо, рухаємося далі. Але давайте будемо поважати один одного. А тепер, будь ласка, я готова до запитань про освіті, медицині, культурі, оскільки це буде той напрямок, який буде делеговано.
Дякую тобі. Дякую. Шановні колеги депутати, хто бажає взяти участь в обговоренні? Немає, так? Пропозицій до проекту рішення немає. Тоді ставиться на голосування проект рішення про затвердження заступників Долинського міського голови. Тесячук Роман Володимирович, Курташ Андрій Орестович, Табаркевич Мар'яна Володимирівна, Шевченко Алла Вікторівна. Шановні колеги, хто за, прошу проголосувати. Дякую за врегулювання. Шановні колеги депутати, голосуємо. Хто за, прошу проголосувати. За 12, рішення не прийнято. Наступне питання про затвердження керуючого справами секретаря виконавчого комітету Волинської міської ради. Можна поіменно? Можна поіменно вивести? Зараз ні, після сесії. Зараз технічно такої можливості немає, після сесії обов'язково ми це зробимо, прийняти людьми. Шановні колеги депутати, відповідно до вчорашніх наших домовленостей з усіма фракціями, які, на превеликий жаль, вони не дотримуються, про це я сказав на початку сесії, було погоджено, сьогодні винесеться кандидатура на посаду керуючого справами секретаря виконавчого комітету Романа Володимировича Михнича, нашого колеги-депутата, якого ми всі добре знаємо. Коротенько два слова я скажу. По освіті з 1995 по 99 в Олеківській господарській технікумі. Спеціальність лісове господарство. З 99 по 2001 Український державний лісотехнічний університет у Львові, лісове і парково-садове господарство, кваліфікація бакалавра лісового і садового парко-господарства. З 2001 по 2 той же напрямок, спеціальність лісове господарство, спеціаліст. З 2001 по 2003 Український державний лісотехнічний університет, спеціальність економіка довкілля і природних ресурсів, кваліфікація економіст-еколог, ступінь магістра здобув Роман Володимирович. З 2006 по 2008 Національний технічний університет нафти і газу, спеціальність державна служба, кваліфікація магістра. Трудовий стаж на державній службі досить значний, 17 років. Пройшов шлях спеціаліста першої категорії, інженера-інспектора по контролю за санітарним станом і благоустроєм нашого міста. 2007 рік спеціаліст першої категорії з питань торгівлі міської ради. Провідний спеціаліст з питань торгівлі з 2008 по 2019 начальник відділу економіки Долинської міської ради. У 2020 році начальник відділу економічного аналізу прогнозування торгівлі транспорту та агропромислового комплексу управління економіки Долинської міської ради. З 11 грудня є начальником управління економіки Долинської міської ради. Член партії
Українського об'єднання «Батьківщина» з січня 2007 року, депутат Долинської міської ради 6, 7, 8 скликання. Голова постійної депутатської комісії з питань планування бюджету майна та власності. Я запрошую коротенько, якщо є запитання до Романа Володимировича, прошу задавати. Дуже коротко, Роман Володимирович, я так розумію, депутати, які фракції, які вчора обіцяли одне, нині роблять інше, але тим не менше, прошу сказати декілька слів, тоді запитання. Шановні депутати, біографічну доповідь Роман Ярославович зачитав. Вважаю, що на цій посаді я зможу достойно виконувати всі передбачені посадові обов'язки. Дякую Івану Ярославовичу за довіру і надіюсь на вашу підтримку. Якщо є запитання, то відповісти. Дякую, Роман Володимирович. Чи є запитання депутатів? Немає? Хто бажає взяти участь в обговоренні? Нема бажаючих. І переходимо до голосування. Ставиться... Я також хочу заявити про тих інтересів. Дякую. Ставиться на голосування проєкт рішення про затвердження керуючого справу на секретаря ВЦНАП. Дискусія? Взяти слово. Можна? Ну, як казав, чи хтось бажає участь в обговоренні? Я перепрошую, що я затримався з даним бажанням висловити деякі міркування по цьому по даному приводу. Шановні колеги, шановна громада, ми йшли на вибори, в частності наша фракція йшла і бажала, і надіялися на зміни, які будуть відбуватися у нашій громаді. На сьогоднішній день ми особисто, скажімо так, я особисто, дуже радий тому, що голова пішов на деякі поступи у вирішенні питання по старості. Оскільки першочергово було озвучувалося питання про те, що старості має бути 3 старостинських округа, я радий тому, що ми змогли десь спільно це питання обговорити і дійти до згоди, що старості має бути ну, хоча б 10-11, а не найбільше всього це мав би бути кожну сільську раду. По кадрових питаннях на сьогоднішній день для мене це є досить болюче питання, оскільки я надіюся на те, що зміни будуть відбуватися. На сьогоднішній день кадрова політика мені особисто не є зовсім зрозумілою, оскільки дані питання і дані, скажімо так, не всі, але деякі пропозиції, які вносить голова, є, скажімо так, зі старої схеми. Він йшов, і Іван Ярославович, якщо мене поправити, прийшли з тим, що схеми будуть змінюватися. Відповідно, ви будете зміняти систему в цілому. Я перепрошую, я обіцяв, що ніяких схем не буде. Так. Не ну, буде змінюватися, а ніяких схем не буде. Так, і їх немає. Я перепрошую, так. Ви тут праві, я неправильно висловився. Однак, я бачу, і це моя думка про те, що не можна обирати, і я не буду підтримувати тих людей, які були причетні до якихось можливих, скажімо так, не схем, а до можливих можливостей, так, щоб сказати більш укрупнено. Відповідно, моя позиція така, що я не бачу можливості підтримувати тих кандидатур, скажімо так, не всіх, але частково деяких кандидатур, які висував голова. Дякую. Шановні депутати, ще хто хочу дати говорити. Сергій Іванович. Наша фракція хоче перерву. Голосування. Відповідно до регламенту, за пропозицією фракції може бути оголошена перерва. Наскільки часу? 15 хвилин. Шановні колеги депутати, ви не проти? Тоді оголошується перерва на 15 хвилин для консультації. Шановні колеги депутати, прошу займати свої місця, давайте проголосуємо це питання і можемо зробити перерву, якщо не вистачає цієї. Наша людина сказала, що
який результат голосування. Це все європейська солідарність, це ваші маніпуляції, розблокуйте питання заступників, щоб ми могли окремо проголосувати за кожну людину. І не створюйте прецедент. Я не буду оцінювати вашу пропозицію, не буду оцінювати вашу. Виступ, тому що регламент це забороняє. Міський голова вносить кандидатури заступників, ваше право голосувати або не голосувати. Ми вчора разом з всіма керівниками погодили це питання. Нині на ранок у Європейської солідарності в першу чергу її представника інша позиція. Тому що ніч переспали, з кимось порадилися, або ще щось було, я не знаю, не можу знати, але позиція кардинально помінялася. Це називається, щоб слово знайти, культурне, вставляння палки в колеса. І це деструктивна позиція і саботаж роботи Ради. Я, відповідно до регламенту, ставлю на голосування пропозицію головуючого про включення в порядок денний двох питань. Про затвердження заступників голови, заступників Долинського міського голови, а також про затвердження керуючого справами секретаря виконавчого комітету Ради. І пропоную зробити після цього перерву. Я чергове готовий з вами сісти і спробувати знайти порозуміння, щоб ми запустили роботу Ради. Ставиться на голосування пропозиція про повторне включення цих двох питань до порядку денного. Хто за, шановні колеги депутати, прошу проголосувати. Лічильна комісія, прошу порахувати. Дякую, шановні колеги депутати. Тоді оголошується перерва на 2 години для проведення консультації. Дякую.